Ми знаходимося в місті Журавна. Пані Юля, що тут відбувається? Дегустуємо страви за рецептом Миколая Рея. А у зв'язку з чим вся ця подія? Що? В зв'язку з тим, що відбувається реалізація проєкту Миколая Рея, кухар, помітник. Чому Рей, чому Журавно, бо звідси походив. Тут жив, тут мав власність, тут мав маєтки, тут розвивав цю територію. І сьогодні який день тут? День селища Журавно, так. Ага, і вас запросили сюди? Так, взяти участь. Я особисто дегустую в цієї організації Центр просвітниця ініціатив підприємництва імені Миколая Рея. Та я вже покаштував бурячок, треба взяти рецепт, обов'язково. Це окремий проєкт підтримки для голови Ради міністрів Республіки Польща в рамках конкурсу «Полонія та поляки за кордоном 2021». Микола Рей, Журавна, кухар і повітря. Добре, туристично-інформаційний центр вам дякує. Дякую.